карантин день уже всі не рахують навіть який. Один безкінечний день. Да, метро не їздить, громадський транспорт у Києві теж майже не їздить. У нього пускають лише за перепустками. Але корона таксі приїхало на виклики. Ми вже чекаємо нашу круту Ему Антонюк. Книжкову фею, яка сьогодні нам буде розповідати про те, чим ще можна себе розважити на карантині. Корона таксі? Корона таксі. Два щочика. У вас є трохи часу поговорити про книжки? Друзі, як і обіцяли напередодні, сьогодні ми розпочнемо із порад Еми про книги, які варто читати в карантині. Ема – це людина, якій точно варто довіряти в порадах щодо книг. Я принесла дві книжки, які, на мою думку, найкраще зараз читати на карантині, і дуже швиденько про них розкажу. Ірина Карпа, перша книжка. Я завжди думала, що Ірина Карпа – це письменниця для дівчаток-підлітків, тому що сама, коли була підлітком, то читала багато її книжок, і тепер виросла і подумала, ну я ж більше не 14-річна дівчинка, чому я буду читати Карпу? Але чула дуже багато добрих відгуків про цю книжку, вона називається «Добрі новини з Аральського моря». Я її прочитала, слухайте, це настільки класно. Чому її треба читати під час карантину? Тому що ця книжка – це як серіал Netflix. Вона про українок, які живуть у Парижі різного віку, різних статків, з різними історіями. І там такий різний Париж, не отакий біля Ейфелевої вежі, а такий трушний, справжній. І будемо чесними, навряд найближчим часом нам пощастить поїхати до Парижу. Тому, якщо вас вже нудить від серіалів, прочитайте «Добрі новини з Аральського моря». Це прям дуже велике задоволення. Емі є дуже прикольна звичка, вона на найкращі місця, бо ті, які їй дуже подобаються, клеїть стікери, і я дуже люблю брати потім її книжки, тому що там вже все найприкольніше відмічене. Так, господарська штучка – це стікери, я їх залишаю в місцях, які мені запали до серця, і потім часом беру книжку і їх перечитую. Берестейська. Зазвичай я звідси їду на метро на роботу, і тут завжди такий мурашник. Зараз немає черги біля кіосків з кавою. Це станція метро, до якої з'їжджаються прямо зі всього району. І тут настільки багато людей, що в мене таке враження, що це чи 1 січня, та 1 січня тут більше людей. Мені зараз трохи аж мурашки по шкірі, бо я ніколи не бачила це місце настільки порожнє. Дивись, правда. Жодної людини на зупинці. От прямо тут метрополь. Тут проспект Перемоги йде. До речі, з приводу заторів. Сьогодні зранку бачила аналітику, те, що за останній тиждень середній час стояння у заторах в Києві скоротився вранці десь удвічі. А як пишуть аналітики, вечірні години пік взагалі страждають найбільше до ваших подій. Це смішно звучить. Постраждали вечірні години пік. Але є невеликий плюс, як там пишуть. Якість повітря в Києві трошки поліпшилася. На вулиці не треба виходити, аби їм подихати, тому що ми знаємо, що зараз тільки самоізоляція, але можна вийти на балкон і знати, що ви дихаєте більш свіжим повітрям. Грета, це Грета. Все для тебе. Знаєте ці жарти про те, що нарешті літаки не літають, машини не їздять, потяги стоять. А ще, до речі, з приводу теж я почула якийсь жарт, що наш президент обіцяв державу в смартфоні і що всі заробітчани повернуться додому. Сказано, зроблено. Але ще одна книжка, я дуже швиденько про неї розкажу. Я її обожнюю, я прочитала її тричі. Тут в мене найбільше стікерів. Вона називається «Диванні експерти». Це про те, що ми живемо в дуже специфічний час. Епоху антиінтелектуалізму, коли будь-що написано в інтернеті, багато людей сприймають за правду. І оце дуже небезпечно, коли люди, не перевіряючи інформацію, не звіряючи свої знання, авторитетно про них пишуть. От, наприклад, вчора під відео, яке ми записали, було дуже багато зневажливих, образливих коментарів. Зокрема, чому ми не в масках, але написані таким тоном, що я маму відповіла корвалолом. Насправді ми не маємо бути в масках. В масках мають бути медичні працівники, люди з ознаками захворювань і люди, які в натовпах або в дуже людних місцях перебувають. Ми троє в автомобілі, і ми троє в нашій редакції, коли ми поруч працюємо, не маємо бути в масках. Але люди, які це писали, вони писали це настільки агресивно, настільки впевнено. Ось це диванні експерти. Не тому, що вони сиділи на дивані, бо під час карантину ми всі диванні експерти, так. А тому, що вони не гуглять, не перевіряють в кількох джерелах і дуже сильно покладаються на свою думку, навіть не здогадуючи, що вона хибна. Це класна книжка і для людей з високим інтелектом, і для людей, які хамлять в коментарях. Тому що вона доступно класно написана, і там такі лайфхаки і про Брексіт, і про передвиборну кампанію Трампа, і про елементарний ватний фейк
який ми можемо почути з телевізора і повірити йому. Тобто це про все, і це класно. Про неперевірену інформацію це круто, тому що найкрутіший аргумент завжди, який працює, я прочитала в інтернеті. Де в інтернеті? Відправте повідомлення ще 5 друзям. Так, при тому, що це можна почути від знайомців, можна почути від батьків. І коли ти кажеш, мамо, ну де ж ти це прочитала? В інтернеті. Я кажу, мам, розумієте, справа в тому, що я теж можу написати в інтернеті. Все, що завгодно. Кожен із нас може написати в інтернеті. Більше того, кожен із нас може навіть на Вікіпедії щось написати. І придумати якесь дуже розумне посилання. Типу, я це почула в інституті Пупкіна-Дубкіна на кафедрі тупології. І, власне, цим займаються російські боти. І паніку щодо коронавірусу в країнах, які невигідні Путіну, вони так само розганяють для того, щоб дестабілізувати ситуацію. І таким чином... Тому класно кажуть, що треба зберігати спокій і знати, що це все одно закінчиться, але воно може закінчитися з позором для нас, а може закінчитися з гідністю. І я думаю, що це буде з гідністю. Я дуже на це сподіваюся. Принаймні у західній пресі, те, що Мати кидала нам цю класну статтю, там йдеться про те, що можливо епідемія, пандемія коронавірусу знову поверне повагу до експертності, повагу до фахівців, до людей, які дуже довго займаються якоюсь справою, тому що зараз, ну я не знаю, які є аргументи у антивакцинаторів, у там прихильників теорії про рептилоїдів і так далі. Зрозуміло, що все це зараз не працює. Весь світ чекає на появу цієї вакцини і вірить, що як тільки вона з'явиться і почнеться масова вакцинація, коронавірус стане просто черговою інфекцією, черговим вірусом, з яким ми можемо дати раду. Тому є дуже велике сподівання на те, що ця доба антиінтелектуалізму – це насмішка над людьми, які щось знають не тому, що прочитали в інтернеті, тому що вони років 20 поклали на вивчення цієї теми, що ця доба відійде в минуле. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Але що смішно. Вчора я зустріла знайомого таксиста біля будинку, який вийшов там на роботу, і я кажу, слухайте, а ви ж там в масці, все. Куртку розстібнув, у нього маска на грудях. Каже, я душу захищаю. Да, попраскою пропарив. Я кажу, ну ви машину теж попшикайте. Він каже, я це все не вірю. Я кажу, тобто. Він каже, ну ось подивися, школа. Кожен рік її закривають на карантин. В цьому році теж закрили. І що? І нічого. Я кажу, ну тут просто трошки більше, ніж школа. Тут якби країну закрили. Всі країни це закрили. Міністерстві освіти. Так. Тому вони роблять акцент на дистанційне навчання, тому що так довго і якраз ще й перед самим ЗНО вони не підуть. Просто аргумент. Школу щороку закривають. Наш життєвий досвід, на жаль, не є істинною в останній інстанції. Якщо є люди, які займаються цими проблемами довго, якщо Ангела Меркель, канцлерка Німеччини, говорить про те, що це найбільша проблема для її країни після закінчення Другої світової війни, то, мабуть, вона знає більше, ніж дядя Вася з третього під'їзду, який працює у таксі. Не тому, що вона краще за дядю Васю, тому що той обсяг інформації, яким вона володіє, той досвід, який вона має, дозволяє їй робити такі висновки. І її висновкам я довіряю більше, ніж дяді Васі з третього під'їзду. Не ображайтеся. Дядя Васю, пробачте. Кричав на тебе, що ти не